Коли мені виповнилось 15 з половиною років, я закінчила вже 8 класів, почалася Велика Вітчизняна війна. Уявіть собі, скільки-то страху і горя знову прийшло на мою молоду дитячу тоді душу. Але не закінчується страховіття у той час. Ми жили на Донбасі, вже ж почалась війна. Перші бомби були скинуті на Єнаківський металургійний завод, який будували німці. А німці будували ще тоді, зразу після революції, будемо вважати, і вони добре знали розташування всіх цехів і у перші дні розбили всі основні цехи. Шахти поступово зупинилися, затихло все. Ми ходили, говорили один з другим, так голосно кричали, бо ми привикли до цього говорити, того, що все шуміло, гуло навколо шахти, навколо заводи. І тут усе притихло. Починається, як вам сказати, мародерство. Розтягли магазини. У мене, я все життя казала, зараз, може, і добре, був і тато, і мама, які завжди чогось у цього боялися. Нічого вони нігде не взяли, нічого ніколи не принесли. Нажили ми ще дуже мало всього. І от у 1942 році, 1 лютого, а 42-й рік, ви вже, напевно, знаєте і чули, був настільки холодний лютий 42-го, ми ж ніколи не сподівалися. Їсти не було нічого. Яка була одежа, батьки проміняли на горілу пшеницю, яку вимінювали по селах за 100 кілометрів від того місця, де ми жили. Німці, а нас захопили, італійці там стояли. Коли батько приносив ту пшеницю, на дорозі перестрівали, забирали пшеницю, висипали коням, а ми знову сиділи, виражали батька, щоб він йшов і знову міняти було нічого. І ми вирішили мандрувати у Сумську область, у своє рідне село, де я народилася, не знаючи про те, чи є там хто живий, чи немає. Хоч знали, що від голоду помер дідусь, від голоду ж то померла вже тут моя сестричка, чи є там хто, чи ні. І уявіть таку собі картину. Я описала це своїм онукам. Налаштував тато собі санки із упряжу на себе і мамі. А нам із сестричкою, а вже я забула сказати, та сестричка в мене померла від голоду, а в 40-му році народилася друга сестричка. Нам тато зробив, не зробив, а були такі санки на високих полосках залізні. Поклали ми туди свої пожитки. Які ж пожитки? У нас один чемодан був із онучками якими. Тато і мама посадили, рік уже дитинці тій було, сестрі, і 4 місяці, у ті санчата. Обклали її у тих санчатах цими своїми одежинами, які вони везли. Ще була, правда, подушка. І от 35 днів і ночей по окупованій території
майже 1000 кілометрів, ми йшли у те рідне село. На мені не було обличчя, обморожене було все без винятку. Одягнені були дуже слабесенько, бо ще ж ми не нажили, що одягатися. По дорозі тата забирали німці разів 10, бо він обростав бородою швидко. І вони вбачали в йому партизана, перевіряли документи, а ми сиділи попід хатами, попід управами їхніми і чекали, коли його випустять, щоб нам йти далі. Ночували ми у порожніх хатах, нетоплених, де інколи залишалися печі. Дитину годували сухою кукурузою, яку мама інколи зубами своїми налущила, розжовувала і запихала тій дитинці у рота, просила і Всевишнього, і всіх, щоб він прибрав те дитя, щоб воно не мучилось, не мерзло. На дворі 30-35 градусів, а вона витягне те дитятко з мокрого кубельця, потримає і знову туди впихає. І йдемо. І 5 березня 1942 року ми підійшли до міста Конотопа Сумської області. І нам скажуть, ваше село Дубовиче згоріло. Ми чуть не вмерли на місці. І тут я захворіла на тих тяжких хворобах. Тут уже я не можу йти, мене не можуть вести на санках. І пам'ятаю, як завжди, і на все життя запам'ятала. Лежу в якійсь хатині, де і чоловіки, і жінки сидять. І я там, всі мене обходять, кажуть, тифозна жінка лежить. Я на дівчину й не похожа була, чорна така була. І визвали лікаря, і приходить німець. Німець подивився, обдивився і каже, ну, мел гуд, я запам'ятала навіки, але... Ну, вже мені буде капут. Голосить мати, батько зрозуміли. Але не справдилося його, як би сказати. Він не грубо віднісся до нас, нічого. Ну, вже ж таки тільки думав, що я не виживу. Ото ми відпочили, будь-то днів 2-3, койде мене батько підвозив. І ми добрались від Конотопа, це 60 кілометрів, до Кролевця. І вже в Кролевці, там у нас були знайомі, обкидали, скільки в нас було тих мошей. За 35 днів нас збирали. Обчистилися ми там повністю. І я, і мама пішли у село подивитися, що ж там є. Чому пішла така чутка про спалення нашого села? Бо у лютому місяці 1942 року Сидір Артемович Ковпак і Руднєв у нашому селі Дубовичі, не так давно показували по телебаченню, може й ви бачили, відбувався парад партизанських військ, не дивлячись на те, що навколо стояли німці. Наше село дуже велике, коло 1000 дворів, було багато людей. Ну і коли партизани пішли, прийшли мадяри і німці і вибили цілу вулицю дітей і чоловіків, в общем, людей чоловічого полу.
І та чутка поширилась по всій окупованій території. Наші родичі і ми не жили на тій вулиці, не пострадали. І ми прийшли у хатину, в якій жила моя рідна бабуся, мамина мати. У неї було своїх шестеро і нас п'ятеро. І в одній отій кімнаті ми жили місяців два. Жити вже було неможливо, і тоді німці почали нагадувати батькові моєму, як приїжджому, як хочеш добре жити, йди в поліцію. Ну, тато в мене був начитаний, розумний. Я все життя ним пишаюся, і зараз, хоч його вже давно нема, сказав, якщо я вже добрався сюди, пройшов стільки кілометрів і не помер, то вже нічого мені не потрібно, ні поліція, ніхто, нічого. Я буду працювати сам, скільки зможу, годуватиму свою сім'ю. І тоді німці роздобрились, дали нам свинячу кухню на колгоспному бувшому дворі, і ми поселилися в ту кухню. У нас була одна каструля, одне відро на хазяйстві, яке ми привезли із Донбасу, нажили там стільки. І це все забрали. Мамині подружки принесли, хто відро картоплі, хто чого. І так ми жили там до весни 43-го року.